Вбивці, кумири, першопрохідці, титани та інноватори – одним словом, ті, хто має за що бути у центрі уваги, залишивши по собі в історії значну відмітку, змінивши або ж зробивши шалену спробу змінити хід історії, думку мільйонів. Саме таких визначних особистостей нашого часу щороку відзначає категорія 100 найвпливовіших людей планети американське видання Time. У 2022 році до сотні особливих, на думку видання, увійшло одразу троє українців. До категорії «Лідери» потрапили президент Володимир Зеленський, який від початку повномасштабного вторгнення одразу відзначився проханням отримати від Штатів зброю, а не таксі. А також головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. Поки світ щоденно стежив та обговорював хід війни в Україні, лідерські скіли саме Зеленського та Залужного редакційне видавництво «Тайм» відзначили такими словами. Коли Володимир Путін розпочав свою жорстоку війну проти України і українці потребували свого лідера, слова Володимира Зеленського пролунали по всьому світу. Президент на місці. Його керівництво дозволило українським збройним силам швидко адаптуватися до ініціативи на полі бою проти росіян. У той же час міністр оборони Британії заявив, що українська армія буде ще з часом ділитися досвідом із британською армією, тому що в усьому світі людей такого рівня, як Залужний, з його досвідом один чи два. Та чи відповідає рішення американського видавництва думці самих українців? Дуже складне питання. Напевно, як вважати, саме найвпливовіше це в Україні це саме президент, наш Володимир Зеленський. Потім вже, напевно, прем'єр-міністр йде. Самі найвпливовіші люди в Україні, які саме більше повагу мають, це наш президент Зеленський, це наш Залужний. Ми його дуже поважаємо. Ми його... Він для нас як ідеал. Зеленський. А чому саме він? Мабуть, тому що він багато чого зміг зробити, того, чого не могли зробити інші. Зеленський Володимир Олександрович, найвпливовіший, і Залужний Валерій Федорович. Володимира Зеленського, звичайно. Вважаю, мабуть, Володимира Зеленського. Шевченка, футболіст. Державі сильно повезло в тому відношенні, що її очолює саме Зеленський. Освічений, грамотний, знає іноземні мови. Володимир Зеленський, звичайно. А чому? Тому що він переможе війну. Я думаю, сам народ є найвпливовішим, немає когось одного. Це об'єднання усіх нас, які з'єдналися ради ціли єдиної. Я вважаю, що це Марк Зеневич, тому що він впливовий стендап-продюсер. В нього є свій стендап-клуб і він розвиває стендап-коміків. Тоді ж, у 2022 році до найвпливовіших людей планети не поталанило потрапити президенту США Джо Байдену. Утім, він вирішив дати свій коментар про потрапляння до списку Зеленського, що дуже повинно було тішити українців. А от вже у цьому році у «Тайм» не забули про свого американського лідера та знайшли, за що відзначити президента. Зокрема, за відновлення позицій Америки на світовій арені шляхом згуртування союзників навколо України через 6 місяців після катастрофічного виведення військ з Афганістану. Та не самим Байденом збагатилася Україна у колі партнерів, які усіма правдами і неправдами намагаються вже більше року допомогти нам вистояти у боротьбі за перемогу. Борис, який зараз у відставці, він дуже симпатичний. Ось у чим справа. І президент Польщі. Ну, чесно кажучи, я так не дуже добре знайомий з політикою. Але читаю новини, розумію, що зараз нам допомагають і Польща, і всі країни Євросоюзу. Звісно, є деякі країни, які проти нас, не буду казати ці назви. Але для мене зараз це президент Польщі. Ну, я думаю, що це Байден, президент Сполучених Штатів Америки. Він зараз впливає на зовнішню політику і в світі. Я не буду говорити імен, тому що в мене дислексія, я назву їх неправильно, потім мене посадять. Я думаю, ті, хто нам зараз допомагають, саме Україні в усіх планах, і в озброєнні, і в ООН, і в усіх, і НАТО, і в усіх організаціях, які я теж можу не назвати. Певно, Америка, Байден. Ну, не знаю. Ну, не Байдена. Не Байдена? Ні. Я думаю, це буде Джо Байден, тому що він допоможе нам виграти цю війну.
Ну, це президент США, президент Франції, прем'єр-міністр Британії. Канцлер Германії, так. Напевно, президент Америки. Він, ну, мені подобається те, що він нам також допомагає. Саме таким впливовим, що це, напевно, все саме всі дві держави, США і Китай. Тобто, я як розумію, вони як і в таку, і в тіньову якусь грають якісь ігри, але вони найвпливовіші в світі, їх всіх поважають. Скоріше за все, Байден, бо найбільшою економікою вправляє найбільшим, найвпливовішим, найбагатішим народом світу. Ну, найвпливовіший, мабуть, Байден, ну і Сі Цзіньпінь. Ну, а кого б не відніс, точно це не можна матюкатися. Ну, президента Російської Федерації з маленької обидва слова. Тому що, ну, я гадаю, він не має жодного впливу. І, ну, він вже десь на закаті своєї політичної кар'єри. І тільки не Путіна. А у цьогорічна стрічка найвпливовіших людей планети за версією журналу Time виглядає так. До президента США Джо Байдена, канцлера Німеччини Олафа Шольца та інших діячів у категорії лідери потрапила перша леді України Олена Зеленська та нобелівська лауреатка, правозахисниця, яка присвятила своє життя захисту демократії, 39-річна Олександра Матвійчук. Перша леді США Джил Байден, представляючи Олену Зеленську, заявила: «Вона залишається, щоб показати всьому світу, що серце і надія можуть змусити навіть найбільшого тирана здаватися маленьким. Вона залишається заради своїх дітей, заради їхнього майбутнього і майбутнього всіх українців». Самі ж видавці американського журналу назвали першу леді України маяком надії. Так, я вважаю, що це вона заслуговує на це. Вона дійсно, вона молодець. Її вплив можна порівняти. Ну, я не знаю, навіть на сьогодні от жінку, яка б порівняти от вплив в світі і те, що робить Зеленська в сучасних реаліях. Вона підтримує завжди свого чоловіка, президента, і відповідально ставиться до своїх обов'язків, думаю, заслужено. Я бачила її багато разів на просторах інтернету, вона говорила дуже класні речі, які навіть коли ти без контексту, ти їх слухаєш, ти надихаєшся просто жити навіть. Вона бореться за нашу свободу. Вона несе гуманітарну місію, і за це вона і шанується у світі. Молода, красива, розумна і абсолютно йому під стать, як це буде. Вона дуже гарна, розумна, мені подобається. Вона проводить велику роботу як перша леді, зокрема, опікується всіма гуманітарними питаннями, також приймає участь в великій кількості заходів. Як образ усіх жінок, які матерів України, які страждають за своїх чоловіків, переймаються. Дуже багато робить і відвідує країни, щоб домовитись за Україну. І вона вже є видатною постаттю в Україні, як жінка. Вона жінка президента, і вона розуміє, що таке. Вона мати своїх дітей, вона переживає за своїх дітей, за батьків, за людей, за всіх. Все частіше обкладинки світових глянців займають світлини саме українських діячів, подій або ж простих українців у дуже непростих обставинах. Це не видання на кшталт Форбса, куди на обкладинку беруть за статки та нерухомість. Українці наразі стали яскравим прикладом в іншому, більш багатовартісному.